Долучаємо до нашої дискусії народну депутатку від фракції Європейської солідарності Ніну Южаніну. Ніно Петрівно, вечір добрий. Раді вітати вас на четвертому. Добрий вечір, пане Володимире. Добрий вечір, студія. Ми от з вашим колегою по парламенту Сергієм Нагорняком говоримо про сьогоднішню годину запитань до уряду в частині відповідей Дениса Шмигаля на гострі питання народних депутатів, які стосуються готовності до опалювального сезону і того, наскільки в державному бюджеті в цьому році є гроші для того, аби покрити розриви, які є в тарифах. І чи можна вважати, що і гроші закладені на наступний рік, їх буде достатньо для того, аби, ну, поки так здається, не керований газовий ринок і незрозуміло, де ще ця ціна стабілізується, на яких позначках протягом цього опалювального сезону. Пані Ніно, які у вас відчуття від виступу прем'єр-міністра, від тих відповідей, які він давав? У мене відчуття, що пан прем'єр продовжує вести таку політику, сам не може пояснити, відповіді не конкретні, абсолютно, ну, такі загальні висловлювання, що ним, як були раніше, так і зараз продовжуються. Він не може надати конкретної відповіді на жодне із питань, які зараз є найбільш острими. Я погоджуюся, що зараз не керований ринок ціни на газ, тому ми абсолютно не можемо орієнтуватися на якісь такі верхні межі ціни. Але для цього і потрібно було би почути сьогодні від уряду, які варіанти дій уряду при любих випадках. Насамперед, я говорю не тільки про ціну і не стільки про ціну для населення. Уже зрозуміло, що ціна для населення, можливо, буде в параметрах десь 7 гривень 40 копійок. Чи не всі обсяги газу, чи ні, не зрозуміло. Але при тому різницю, компенсацію цієї вартості ринкової і ціни для населення заплатить державний бюджет через різні схеми, через підтримку в тому числі олігархічних структур. Мене зараз цікавить, я зараз повертаюся із зустрічі з бізнесом, і всі сьогодні знаходяться просто в шокованому стані, тому що ціну, яку пропонують для тих же переробних і промислових підприємств, вона вже сягнула до 30 гривень за тисячу кубометрів. 30 тисяч гривень. Тобто це означає, що вони стають абсолютно неконкурентоспроможними, і саме це питання, наразі ми напрацюємо за цей тиждень питання, скоріше за все, вже до віце-прем'єра Любченка, тому що від Шмигаля абсолютно ніякої відповіді не дочекаємося, мабуть, ніколи. Можливо, пан Олексій, як більш свіжа людина і причетна до бізнесу, зможе пояснити все ж таки, які дії уряду будуть, коли економіка взагалі буде неспроможна конкурувати, а ціни на внутрішньому ринку будуть такими, що інфляційні процеси, вони вже не керовані, але не вони досягнуть такого розміру, що взагалі купівельна спроможність буде неспроможна протримати людину щодо її нагальних потреб.